Новий спецпроект «Без проблем» з Богданом Дубовським. Без проблем. Але, на жаль, це поки що не про життя в Смілі. Але що для цього потрібно? Будемо шукати відповідь разом з гостями програми. Тож, дивіться на каналі Сміла ТВ новий проект. «Без проблем» з Богданом Дубовським. Вітаю! Це програма «Без проблем» з Богданом Дубовським. Гостем сьогоднішньої нашої програми буде активний мешканець нашого міста Олег Юрійович Трушкевич. Вітаю, пане Олеже. Добрий день. Останнім часом в соціальних мережах обговорюють питання перевірки комунальних підприємств та виконавчого комітету Держаудитслужбою. Але, на жаль, акти утаємничені. Дістатись до них неможливо і, відповідно, не можна проаналізувати, що ж відбувається на даний момент. Однак пану Олегу вдалося отримати акт перевірки комунального підприємства КП «Ватгео». І саме про це і не тільки сьогодні ми будемо спілкуватись. Отже, Олег Юрійович, що ви можете сказати, прочитавши ці акти і побачивши, що там відбувається? Ну, 2.06.20 був підготовлений акт Державної аудиторської служби України, Північного офісу Державної служби України в Черкаській області. Він з себе на 113 листах подає попунктно по кожному керівнику підприємства за останніх 5 років, хто і як чудив благодаря нашому міському голові на даному підприємстві. В даному підприємстві, зробивши аналіз, я хоч і не фахівець, щоб робити аналіз, я хочу зачитати чітко цифри, які тут приведені. Ревізією встановлено фінансових порушень на загальну суму 38 мільйонів 800 тисяч. Більше навіть, з копійками. Недотриманих доходів на суму 6 мільйонів 345 тисяч. Операції проведені з порушенням чинного законодавства, що призвели до втрат фінансових ресурсів на загальну суму 910 тисяч. Операції проведені з порушенням чинного законодавства, що сюди входить більше 31,5 мільйона, те, що наше підприємство, обходячи закон закупівель, напряму заключало договори з монополістом по електроенергії, хоча на торгах могла дуже добре виставити на торги і мати якусь економію 5-10%. А при даних мільйонах це була б добра сума, і можна було купити її без порушень. Ну, але економію нікому не треба. Отже, пане Олеже, давайте трохи деталізуємо озвучені вами цифри, а саме от сума недоотриманих доходів близько 6 мільйонів гривень. З чого вони складаються? Ну, тобто, це ті кошти, які підприємство мало б зібрати, отримати, але воно їх не отримало. Цифри КРУ – це є неоспоріме доказательство нашої бездіяльності нашого міського голови. Перше, ми помнимо, як призначили міського голову в ГДК, зібралися депутати, міський голова, озвучили, вручили йому ключ від міста. І першим його шагом був незаконне звільнення директора КП. Постатійно. Хоча в перший день треба було об'явити догану, все остальне. Людина через 3 місяці встановилася, отримала суму грошей з бюджету комунального підприємства і спокійно собі уїхав. Другий шаг був від міського голови, який разом з своїм новим ставленником з 1.01.16 по 28.02.16, це чітко зазначено в акті, не виконав рішення НКРКП про встановлення тарифу для КП «Ватгео», що призвело недоотримання підприємством доходів від надання послуг з постачання і водовідведення на суму 2 286 096 гривень. Це й призвело до даного падіння підприємства, бо зразу почалося штрафні санкції за несплату, бо підприємство не могло розвиватися, за несплату ПДВ і пішов ком. Це зробили з самих перших шагів свого правління міський голова і чітко перший директор в комунальне підприємство. Це зазначено в актах. Є навіть відеосюжет, де про це говорить сам міський голова, що вони прийняли рішення
на користь громади, як він тоді озвучив, а по факту воно вилилось в таку суму коштів і початок падіння самого підприємства в ту прірву, в якій воно зараз знаходиться. Ну, у нас міський голова, він завжди, приклавши руку до серця, розказує всім, що він всіх любить, всіх саме поки до нього не прийдуть, не общаються, там оказується зовсім друге. Що він все робить на користь громади, але дивиться тільки в свій карман. Це чітко зазначено в КРУ. Які суми? Тут також є, що за те, що за стоки, чітко обсяг перероблених стоків, що не зазначених підприємства рахунка споживачів, призвело до збитків 3 мільйона 313 тисяч. Ну, ви розумієте, якщо директор комунального підприємства, ставленик міського голови, і це все відбувається за період, коли був міський голова, хай він не розказує, що там його не було, все остальне. В акті КРУ по датах, по фамільних, якщо це є Косодрига за цей період, який був, то тут чітко є. І даний час процедура йде в суді, прокуратура порушила. Не міський голова звернувся, а прокуратура звернулася. Також в акті КРУ зазначено, що в 16-му році, коли був ставленник Косодрига, посадовий оклад був виплачений більше, ніж розмір штатний, на суму 81 330 гривень. Також зазначено, що наймались працівники із сторони, які виконували роботу працівників водоканалу, і їм це оплачувалось за роботу робітників водоканалу додатково на 94 тисячі. Тобто були люди, які працювали, займались певною роботою, але наймали ще люди по цивільно-правовій угоді, які, по суті, виконували ту ж саму роботу. Да, так і зазначено в акті КРУ. Працівники, і їм теж нараховували зарплату. От коли тут вийшли, я хочу вставити ремарку, коли розсматривався тариф, я не лінувався, їздив на водоканал, приїжджав до директора, на що я попросив, дайте мені штатний розпис. Мені його надали, а коли я попросив позаштатний, дуже будівляний, ну, але сховати штат нельзя, дали. Я чітко заявляю, позаштатних одиниць було 18 робітників, плюс в штаті був замдиректора по корупції, на предприятии, непонятно, ніде нема, в водоканалі є. Заступник директора, хоча по количеству робітників і все підприємство по штату не положено. І я хочу також сказати, що на мої питання до директора тодішнього, кажу, запитую одне питання, кажу, а поясніть мені, що це за 18 чоловік? Це незамінні люди. Кажу, ви розумієте, що це все, якщо все зложить, це виходить 150-200 тисяч місяць на них йде. Об'ясніть, що це за цінні робітники? Директор не змог мені об'яснити. Тоді я почав задавати йому чітко по штатах. У вас в штаті є 4 охоронника на водоканалі? Є? Є. Отримують зарплату? Отримують. Чому поза штаткою 5? Директор розсміявся, каже, ну, тому що поза штаткою, бо він не хоче відповідати як охоронник. Я задав вопрос, як це охоронник, не хоче відповідати за сохранність імущества. Тоді навіщо він? Просто-напросто я чітко побачив, що 18 чоловік поза штата, і на сьогоднішній день чітко тоді перед тарифом, прийняття, повищенням всього тарифа, який ввалили 52, я чітко заявив, що тут не можна його приймати, тому що цих 18 чоловік, якщо брати, то понижати його треба, пану Ципку, а він все ніяк не нажрется. А скажіть, будь ласка, чи зазначено в акті ревізії стосовно повернення коштів по процедурі регресу за незаконні звільнення? От, наприклад, да, того самого пана Євтушенка, якого звільнили, потім КП «ВДГ» з свого бюджету сплатила йому компенсацію, але ж звільняв його не директор підприємства, а міський голова. Чи ввело претензійну роботу саме підприємства проти міського голови на повернення усієї суми коштів за незаконне звільнення? І скільки там вона приблизно складає? Чітко вам можу сказати, підприємством не проводилась претензійно-позовна робота щодо стягнення порядку регресу перерахованих підприємств в період з 1.03.16 по 17 год коштів з тої людини, яка виновна. Сума составляє 134 тисячі 79 гривень. До чого це призводить? Все місто знає. Звільнився один заступник, другий получає, потім той приходить назад, встановлюються і отримують сотні тисяч з бюджету.
Моє бачення таке, що як тут водоканал должен був звернутися за незаконне звільнення до того, хто звільнив пана Ципка, щоб той з свого кармана виложив кошти, так і в місті у нас заступники по два чоловіка, директор комунальних підприємств по три, які потім встановлюють, так повинен відповідати, звільнили ви пан Ципко, беріть кошти з кармана і віддавайте людям в бюджет. Новий спецпроект «Без проблем» з Богданом Дубовським. Олег Юрійович, скажіть, будь ласка, от на вашу думку, за цей період, починаючи з 16-го року, ну, можна сказати, навіть з 15-го року, на КП ВДГ було 5 директорів. Яка от причина такої великої кількості директорів, чому ви це їх призначали, звільняли, призначали? Чому так відбувається? А ви ж подивіться по датах. Тільки пан Ципко став, звільнив одного, поставив другого. Тільки пана Ципка обрали, став пан Федоренко, став другий директор КП. Тільки звернувся Ципко, став третій директор КП. Тільки Ципка обрали, Федоренко прийшов, опять постав. Це просто тупе відмивання коштів наших мешканців через водоканал. І все, я тут другого не бачу. А акти КРУ це підтвердили, що є мільйони, які повинні хтось должен вертати. І я вважаю, що треба просто-напросто після 25 числа пану Ципку виставити рахунок за його правління і хай сидить на бабанах і дробляє. Ми маємо надію, що 25 жовтня, коли буде новий склад міської ради, новий міський голова, нові заступники міського голови, вони все ж таки проведуть аналіз у цих 5 років, і все ж таки, може, хтось і поїде на бабани, як ви сказали, да, за 5 років, які водоканал, по суті, знищили. Це вимагає чітко в актах КРУ по всіх підприємствах, за виключенням чомусь КП «Теплокомуненерго», де повісили мільйони, тут чітко розписано, хто винуватий і які цифри. Для цього дуже просто, треба взяти документ, не поїхати, як Ципко поїхав в відділ КРУ та там почав розбиратися, а взяти оцей документ, звернутися до правоохоронних органів, міському голові разом з новою, з новими депутатами, які здають міську раду, і чітко заставить, хто розкрадав, хай і верне мешканцям їхні кошти. Вчора відбувалося засідання балансової комісії, на якому розглядались питання діяльності комунальних підприємств, зокрема КП ВДГ, за результатами 2 місяців роботи. У вас є документи на руках, що ви можете сказати от за цю діяльність, яка була проведена за півроку? Ну, я хочу сказати одне. Цифри – прямо віч. Розказувати в себе в кабінеті про те, що він має по 118%, то треба спочатку знати математику, 40% втрат, поки до нас Вайда йде з Білазаря. Це заложено в тарифі його команди виконавчого комітету. А друге питання, що в звіті чітко написано – середня заробітна плата одного працівника – 8188-60. Я дуже сумніваюся і знаю, що прості робітники на водоканалі більшість не отримують таку зарплату. А питання ІТР, ну, при тому, що на одного, як кажуть в самому водоканалі, раба-трипер-раба, у них там числиться, то ви зрозумієте, що навіть у нашого комунального підприємства комунальник не може бути такої зарплати, хоч вона не збиткова, а тут збиткові такі зарплати. Треба просто-напросто отих позаштатних одиниць убрати, і стане все на свої міста. І друге питання, якщо у нас такі грамотні члени виконкома, коли вони приймали тариф, водоканал подав 52. Якщо вони в школі не вчилися вместе з міським головою секретарем, я хочу посчитати. 52, і там була вложена рентабельність 6%. Що складається рентабельність, ви знаєте, це ремонт труб, насосів, все остальне. Вони вирішили викинути рентабельність з 52. Оставить той же штат роздутий. З 52 мінус 6% буде 49,50. Вони прийняли 44. Так що не переживайте. Я думаю, через місяць опять води не буде. Ну, бо долги тільки ростуть. Але ж вони 10 гривень ще абонплати поставили з мешканців багатоповерхівок. Ну, за 10 гривень взагалі спорний вопрос. Мені доказують, що є таке розпорядження директора водоканала. Я доказую, що любий тариф має бути прийнятий. Кажуть, є якийсь абонентський відділ, ну то тоді хай розчитують воду, як положено, додому. А вони вважають до кожного мешканця. А по закону, якщо вони вже беруть, вони тут закон так трактують, а тут так.
по закону должно быть до розподільщика, до счетчика дома. А дальше цей самий, должны вони заключить договора, колодцы сделать, відвести все як положено. І далі должны договор мати на транспортировку с ОСББ. Вони тут 10 рублів включили, те не зробили. Главное з народу побольше денег снять. Чи погодитесь ви з такою тезою, що от протягом останніх років, ну, можна сказати, 5 років, водоканал це був годівницею для всіх керівників нашого міста. Були значні порушення, крали кошти, виводили їх певним чином. І все це постійно перекладали на плечі наших мешканців підняттям тарифу. А по факту ніхто не поніс ніякої відповідальності за ці діяння. Так питання в тому, що коли здавалася прошла каденція депутатів і ділився аналіз по водоканалу всьому, баланс був, долгів було в водоканалі на прийняття каденції цієї міського голови – нуль. Тому що був чітко керівник Євтушенко, який отримав різницю в тарифах, все, проводилися ремонти, все це. І було чітко, що не піднімався тариф, да, його можна і повинні робити перерахунок на процент підняття зарплат і електроенергії основних засновників тарифа в водоканалі. Це повинно кожний квартал робитися. Тому що при прийнятті бюджету на рік закладається, в бюджеті держави закладається, яка буде електричество, електроенергія, який буде мінімальна зарплата, і від цього робиться перерахунок. Останні складові на даний час, в цьому 5 років, фактично не змінилися. Ну, а тариф змінився 2 з лишнім рази. Чого? Бо новий керівник і по-новому починають, а у нас тільки мінуса. Ну, вже з бюджету мало цього, вже з бюджету не успівають депутати, міський голова все треба, звинувачує депутатів, вони не успівають мільйони кидати на погашення електроенергії. Так для того, щоб депутати або члени виконкома розбиралися, будь ласка, виложіть всі карти. Присход, розход, тільки не в таких таблічках. А по-настоящему, коли ми поїхали в водоканал, я кажу, дайте мені. То у них зразу почались місячні, квартальні звіти, все, півгода водили і тариф не подавали. Все, все затихло, нічого не треба. Тут трах-бах, швидко все прийняли за 5 минут. Теж обговорюють одну з можливих версій, чому підняли тариф. Тому що якимось чином під діючого міського голову вводять кошти на його передвиборчу кампанію. Чи можливо взагалі така от схема, да, там, на даний момент часу? А у нас на водоканалі постійно. То турки приїжджають, їх приймають коньяками, шашликами, поїдь. Ну, не з свого ж кармана, понятно. Розказують тут легенди, у нас турки прийдуть, нам денег дадуть, все зроблять. Хоп, потім все пропадає. І ви ж подивіться, кожен такий від міської ради виступлення, кожних полугода, і що-то вони починають. От хтось прийде, зробить, і я вас залочу. І більше нічого не робиться. Всі 5 років. Ну, поговорили і забули. Ніяких турків, ніяких інвестицій, конечно, ніяких проєктів, нічого немає. Є тільки підняття тарифу для населення і все чітко за рахунок мешканців Сміли. Да, чітко. Точно так був інвестор по, якщо ви пам'ятаєте, одну вставлю ремарочку, не поводоканал, по теплу, який робив проєкт на 400 тисяч всіх котелін, який взяв бумажку теплокомуненерго і її переніс на свою. Я тоді був проти, кажу, давайте не 400, давайте 500, але чітко заплатимо вам, коли ви ведете інвестиції. Вони одразу сказали ні, ручні члени виконкома одразу проголосували, бо їм треба кошти. Кому на покриття, різницю в тарифах по перевезенням, кому на набережні, на все це. І всі були щасливі, все, нікому нічого не треба, головне свій карман надають. Отже, підводячи підсумок, на вашу думку, чому міська влада, міський голова не хочуть оприлюднювати от звіт по перевірці? Звіт по перевірці, а звіт про своїх ставленників, які чітко по датах, по сумах написані тут, хто скільки і в чому задіяний. Якщо міська рада в ліце двох керівників міста, які мінялися 5 разів, то питання, вони, якщо подадуть, то ті ж керівники, я думаю, в тюрму не захотять, вони почнуть розказувати, хто які газети печатав, поки одного не було, хто кому що. Всі ж гроші йшли під покровительством наших двох царів, царей з міської ради. Ну, тобто, як кажуть, не хочуть вийти самих на себе. Так, да, так. Да. Тому що це тут не треба бути юристом,
Не надо бути саме. Є повноваження міського голови, який на одному листочку може звернутися до обласної прокуратури, якщо наша бездія смілянська, як він розказує, він звертається, і чітко написати. Є акти КРУ, прошу вас притягнути особ. Тільки ж не забудь, що тут треба ж буде і сидіти самому. Дякуємо за відверту розмову і маємо надію, що це не останній раз ми будемо говорити з вами на такі гострі теми. Дякую вам за запрошення. Просто жалко, що наші містяни платять податки, якими так бездарно розпоряджається Смілянська міська рада. Отже, маємо надію, що відповідні правоохоронні органи, отримавши даний акт перевірки, в межах своїх повноважень покарають винних осіб. А після 25 жовтня новий міський голова і депутати міської ради будуть вести політику господарництва, а не розкрадання коштів міського бюджету. Новий спецпроект «Без проблем» з Богданом Дубовським.